Так, вам не почулося, це мисливці на привидів. Та все ж придивіться уважніше та знайомтесь. На сцені гурт імені та фамілії Вів'єн Морт. До Дніпропетровська київська четвірка привезла свій другий за ліком альбом, хоч самі називають його першим. Ми перший привезли. Той перший не рахується як альбом. Він як EP, маленький. Демка на диктофон. А щоб двічі не вставати, презентували й половину майбутнього альбому, що планують випустити восени. Та зараз не про нього, а про лютневий театр Піпіно. В альбомі, для запису якого використали лише живі інструменти, 7 пісень з-під власного пера та 2 народних у незвичній інтерпретації. Першу «Перейди місяцю» ми співали на телевізійному шоу, там, де спершу співають бабусі, а потім якісь музиканти українські переспівують. От, вона нам дісталася, ми якось так її взяли, зіпсували і записали. А другу співає моя бабуся, правда, трохи іншу мелодію і текст. Але це та сама пісня. Але такі фольк-домішки, скоріше, випадок, а не тенденція. Найближчим часом співати щось подібне вони не збираються. Ми дуже хаотично живемо, ми нічого не плануємо. Тобто ми знаємо, що, в принципі, в нас є матеріал ще на декілька альбомів вперед. І будемо записувати. Мабуть, що не плануємо, тому що і ті нема де вміщати. Не зробиш ж альбом з 30 пісень. Якщо спишемося, то вже почнемо шукати, хто Павло Тичина, Володимир Сосюра, підкиньте хтось, якісь тексти, що-небудь. Та спробуй зрозумі, оживільний мозок мій кричав. Альбом «Театр Піпіно» музиканти виклали в мережу, тож, напевне, значну матеріальну користь від морального задоволення отримають навряд. Запевняють, мають іншу мету. Хоч і не заперечують, попри слова багатьох інших українських виконавців, на музиці у нас заробляти можна. Я не ставлю такої цілі, тому що я ділюся чимось конкретним, що мені довірено. Я не скажу, що я навмисно вигадую те, що могли б купити, Боже збав. Тобто мені б, мабуть, і не вийшло. Або вийшло б, не знаю. Вийшло б. Поки є таке, то як же ж не можна? Потап, Настя Кам'янських, ВВ, Океанельзі. Що там? ВВ, Океанельзі, Океанельзі, ВВ. Тоді ВВ. Незважаючи на страшний буревій, що здійнявся у місті перед самим концертом, до квартири з'їхалося чимало людей. Хтось по нові враження, а хтось відтягнутися під улюблену музику. Дуже необычний вообще у них стиль, і вокалістка просто прекрасна, і слова дуже необычні, і вообще у них такий український дух в хорошому сенсі такого. Нічого не слышала, но мені кажется, що сьогодні должно бути достатньо хорошо і уютно, тому що, судя по там, той аудиторії, яка тут зібралась, вже как-то уютненько, плюс намного лучше, ніж за окном, тому що там холодно, і дощ, і гроза, і громи, страшно. А тут как-то так приятно, хорошо, тим більше, вот хорошо, що к нам в Дніпропетровськ приїжджають українські наші команди. Я про них услышал где-то недельку назад, мне очень светит глаза, очень хорошенькая музыка, тексты замечательные, девочка держится на сцене прекрасно, смотрел их видео, поэтому решил прийти. Замечательные тексты. Задоволення від квартирника отримали, здається, всі. Принаймні, після нього залюбки обіймалися та спілкувалися із музикантами. Окрім концертного туру, гурт має величезні плани на фестивальне літо. Тож, як вам набридли стіни і хочеться простору, занотуйте. Ми поїдемо на Республіку, дуже хороший фестиваль. Ми вже були одного разу, нам сподобалося, і ми знов тому їдемо. І другий, я забула, він називається щось типу компот, але якийсь інший напій. Узвар.